День студента у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зустріли патріотично. Викладачі академії пишаються своїми студентами та покладають на них великі надії. Наша держава в ваших в майбутньому руках дійсно буде виглядати щасливою і процвітаючою. Я в цьому впевнений і впевнююсь кожен раз на кожному занятті, коли з вами спілкуюся. Студенти, як і будь-які молоді люди, вони різні. І подобається те, що є небайдужі в першу чергу студенти, молоді люди, які знають, чого вони хочуть і прагнуть досягти своїх поставлених мрій. Перш за все, побажати їм, щоб ті знання, які ми їм надаємо, були не тільки висвітлені в їхньому дипломі по закінченню, але й знадобились їм в повсякденному житті, на практиці. Ми надамо нашим студентам всі знання, які безпосередньо будуть ними застосовуватись на практиці, зокрема в правоохоронній діяльності. Я думаю, що той багаж знань, які ми їм надаємо, буде достатнім для того, щоб виконувати безпосередні обов'язки захисту прав громадян. В академії навчається 6 сотень студентів. Вони опановують різні професії. Я обрала саме цей навчальний заклад, тому що він є єдиний в Україні, він є дуже престижним і моя майбутня професія мені подобається, я майбутній перекладач, мене завжди захоплювало вивчення іноземних мов. І я сподіваюся, що знання, які я тут отримую, стануть фундаментом для моєї успішної професійної діяльності у майбутньому. Я дуже задоволена, що я навчаюся саме тут, тому що я вважаю, що тут дуже кваліфіковані викладачі. Та є можливість в майбутньому працювати перекладачем. Найбільше я захоплююся англійською мовою, але зараз, коли я вступила в цей вуз, я почала вивчати також німецьку мову, і я надіюсь, що я також буду фахівцем з німецької мови. Планую бути кваліфікованим юристом, адже в нас академія дає нам значну правову базу, правову підготовку для того, щоб випустити справжніх юристів, які можуть захищати права, свободи людей. Один студента студентам бажали постійного самовдосконалення. Ми, курсанти, дуже раді тим, що навчаємося в одному вищому навчальному закладі разом з студентами. Ми поділяємо з ними наші радості, деколи наші печалі. Хочу привітати їх, побажати всього самого найкращого, більше посмішок, більше позитиву. Головне те, щоб вони завжди старалися бути кращими. Ви, як найбільш свідома та волелюбна частина нашого суспільства, ведете його за собою. І я вам бажаю в цей день наснаги, терпіння, сил, міцного здоров'я і весело, звичайно, та гучно відсвяткуйте цей день.